селянина на хорватському кордоні. 9 людей, серед яких 2 дітей, опинилися на лікарняних ліжках внаслідок перестрілювання поліції з контрабандистами. Останні на мікроавтобусі намагалися перевезти 29 нелегалів, більшість з яких афганці та іракці. На терени Євросоюзу ті спробували потрапити незаконно з боку Боснії та Герцеговини. На вимогу поліції мікроавтобус не спинився, тож правоохоронцям довелося відкрити вогонь. Водію мікроавтобуса вдалося втекти. Медики кажуть, найтяжчий стан серед поранених та потерпілих у дітей. Нам дуже прикро за поранених дітей. Наш пріоритет – це боротьба проти організованої злочинності та захист хорватських кордонів. Тому ми боролися не проти мігрантів, а проти криміналітету, який контрабандою провозить нелегалів та ризикує їхніми життями. Поліція, безумовно, діяла в рамках своїх повноважень.